Повідомити про злочин онлайн. Поліцейські Закарпаття закликають жителів області приєднатися до групи «Безпечне місто Ужгород» і «Безпечне місто Мукачево» у месенджері Telegram. Цей даний проект, він мета яка? Це оперативне реагування на всі повідомлення про порушення як кримінального характеру, адміністративного характеру, так і надзвичайних подій. Кожен громадянин, мешканець Закарпаття може підключитися до даної програми, до даного проекту, якщо бачить якусь ситуацію кримінального чи адміністративного характеру, чи якоїсь надзвичайної події, по даному месенджері Telegram відправляє до нас інформацію, на яку ми оперативно реагуємо. Кожен учасник групи може надати сюди інформацію про злочин, отримати юридичні консультації чи то дізнаватись новини про розкриття резонансних злочинів. Правила користування прості, розповідають поліцейські. Повідомлення абонента повинно містити, коли надходить найбільше інформації і суттєвої, тобто вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення, місце скоєння, вулиця і точної адреси, якщо є можливість така, може бути, що немає, фото з місця події. Це дуже суттєво буде впливати. Правоохоронці ж інформують про перекриття руху на окремих ділянках доріг у святкові дні, схеми об'їздів, а також надаватимуть інформацію про заходи, які проводить поліція, прохання допомогти у розшуку тощо. На одному із комп'ютерів встановлена ця програма. Інспектор відділу служби 102 буде перечитувати оці дві дані групи, міста Ужгорода і міста Мукачево. Якщо буде бачити кримінальні правопорушення, надходження повідомлень про кримінальні правопорушення або адміністративні правопорушення чи події, він буде виводити це на екран. Долучитися до каналів можна шляхом пошуку у Телеграмі за назвою групи «Безпечне місто Уж» та «Безпечне місто Мукачево». Телеграм-канали запровадили ж для покращення роботи правоохоронців у плані реагування на заяви та повідомлення громадян про скоєні правопорушення та злочини.